Так, зйомка почалась. Значить, ми на запрошення жительки міста Дніпра, яка знаходиться в Ахмадеті на лікування з дитинкою, на яку оформила опікунство, звернулися за допомогою, щоб ми стали на захист прав і дитини, і на захист прав взагалі українців, громадян України, які знаходяться в медичних закладах і не отримують відповідну кваліфіковану медичну допомогу. Ми зараз приїхали, спробуємо розібратись в цих питаннях і привернути увагу до цього випадку, до цього протоколу лікування, який, як по оцінці самої пацієнтки, вважається, що не виконується. Ми хочемо розібратись, поставити на оприлюднення кваліфікованих лікарів, які мають залучитись до цього процесу, щоб нам в Україні повернути якість медичної допомоги, який весь час Україна надавала на високому рівні. А зараз, знаходячись в цих приміщеннях державних, лікарі розписуються в тому, що ми не здатні вилікувати яку хворобу. Тому ми задаємо питання, чи відповідають оті затрати, які попередні всі покоління створювали і будували оці приміщення, вкладали бюджетні кошти на підготовку медичних кадрів, лікарів різних рівнів. Ми хочемо розібратись в цьому, вже набридло ходити з протягнутою рукою матерям, батькам, просити на лікування. Клубок проблем, клубок питань, які виникли саме в цій галузі, ми хочемо в кінці кінців розібратись і донести до українського народу шляхи їх вирішення. На цьому прикладі ми спробуємо розібратись в цьому питанні. Заходимо в, як це відділення? Неврологічне відділення лікарні Ахмадіт. Так. Дякую за зйомку, будь ласка. Оце такі приміщення, все, здається, саме неврологічне відділення в регіон Царя Горох. Так. Покажіть, будь ласка, ми там зайдемо, потім знімемо і всередині, якщо нам нададуть таку можливість. Дякую.